З початку року в природних екосистемах Запорізької області сталося 1574 пожежі. Про це сьогодні повідомив заступник начальника Головного управління ДСНС України в Запорізькій області Олександр Семененко. В межах лісового фонду 22 пожежі на загальній площі 12,8 гектарів. На відкритих ділянках місцевості 1548 пожеж на площі більше 376 гектарів. Також маються 4 пожежі на сільгоспугіддях, їхня загальна площа склала 26 гектар. Відбулися ці пожежі на території Приморського, Бердянського та Васильівського районів. А на водних об'єктах Запорізької області з початку року врятовано 107 осіб, повідомив Олександр Семененко. На жаль, маємо сумну статистику. З початку року на водних об'єктах області загинуло 35 осіб, з них 9 дітей. І лише за останні два місяці літа цього року на водних об'єктах загинуло 18 осіб, із них 5 дітей. За словами головного інспектора відділу пожежної безпеки управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС України в Запорізькій області Сергія Мельника, рятувальники разом з представниками Національної поліції області проводять профілактичні рейди та огляди місць зберігання та збирання врожаю. В першу чергу ми надавали методичні рекомендації, тобто ми вказували на недостатню кількість первинних засобів пожежогасіння, також ми вказували на ті ж самі обкоси, які потрібно робити навколо території, де знаходиться підприємство. Найпоширеніше порушення – це відсутність в складських приміщеннях пожежної сигналізації. В більшості основні порушення являються – це недостатня кількість засобів пожежогасіння, відсутність пожежної сигналізації. За словами виконуючого обов'язки директора департаменту агропромислового розвитку та захисту довкілля ЗОДА Андрія Полякова, Вільнянський, Мелітопольський, Михайлівський та Новомиколаївський райони вже завершили збирання ранніх зернових культур. Станом на сьогодні околочено 770 тисяч гектар ранніх зернових та зерноволохих культур. Найбільша врожайність зернових зерноволохих культур мають господарства Запорізького, Більмацького, Голепільського району. Анастасія Шевченко, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.